на штрафний виконувати, тепер справа флангу. Є удар по воротах, і м'яч усі цивари забиває! На п'ятій хвилині Роберт Гегедош. І у нас рахунок зі стандарту відкрито. Якщо буквально хвилини дві тому пригадуєте, Роберт виконував стандарт із лівого флангу і вирішив зробити навіс. І солдат бив ногою і завдав цього удару на п'ятій хвилині. Ще раз дивимося, одразу ж повтор. Роберт лівою ногою на виконання. У ближній кут пробиває, хоча й стрибнув механів, але не зумів прямо із кута витягнути. І м'яч там, здається, ще трошечки стієчку, можливо, зачепив. Дивимося, ось така цей удар знову низом. Ну, там поруч зі стієчком такий мільярдний удар у ближній кут завдав Роберт Гегедош. Пройшовши вратарський майданчик, зіграв на випередження із голкіпером Михайло Шестаков і забиває Михайло Шестаков м'яч у цій зустрічі. Ще раз дивимося, ось цей удар, ось рикошет, виходить воротар. На долі секунд випереджає Шестаков голкіпера Олега. Отримавши пас від Роберта Гегедоша, з лівого флангу так класно поцілив. Ось цей був пас відданий Гегедошем на Пасіча. І Пасіч подивиться лівою ногою. Класно вдарив, перекинув через Ситнікова. Рукою тільки трошечки зачепив м'яч рукавиці. Кінчиками пальців дістав. І перекинувши через Ситнікова, там м'яч через стіч.